Перші з кінця. Прикарпаття на останньому місці по вакцинації. Ситуацією, що склалася, вкрай незадоволені у Міністерстві охорони здоров'я України. Ми з вами сьогодні маємо обговорити це, зрозуміти, зробити певний з цього висновки і подивитись, де ми можемо і що зробити для того, щоб все ж таки це змінити. Тому що переконувати, мені здається, вас в залі, всі, хто є сьогодні в залі, про те, що це є важливо, на сьогоднішній день не треба, але, на жаль, стан такий. Регіональний координатор із вакцинації в області Микола Стовбан каже, за липень провакцинували понад 61 тисячу прикарпатців, а від початку серпня – 45 тисяч 617 осіб. Проте область все ще внизу таблиці за темпами вакцинації серед регіонів. Загалом на 19.08 в області проведено 178 щеплень, 638 людей. Зокрема, першою дозою 114 959 людей, другою дозою 63 679 людей. Таким чином ми бачимо, що у нас все рівно буде динаміка позитивна, тому що друга доза ще впереді. На другу дозу, наголошую всім, у нас прийшов Pfizer і прийшла Moderna. Вона використовується виключно на другу дозу. Заступниця міністра охорони здоров'я визнає, що більшість людей хочуть вакцинуватися Pfizer-ом, але його на усіх не вистачить. Всі вакцини, які є на території України на сьогоднішній день, вони дозволені Всесвітньою організацією охорони здоров'я для використання і є безпечними, якісними, і кожен з них має свою ефективність. І те, що ми всі чекаємо, що маємо вакцинуватися тільки Pfizer-ом або тільки Moderna-ом, даруйте. Але ви прекрасно розумієте, що не буде, тому що на території України зараз є 4 вакцини, і ви їх рівномірно маєте розподіляти і використовувати. Також заступниця міністра звернулася до сімейних лікарів та голів територіальних громад з проханням заохочувати людей робити щеплення. Ольга Грицев, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «Раї».